Новий основний закон України може допомогти державі подолати економічну та політичну кризу, а також прискорити завершення воєнних дій на Донбасі. Про це кажуть експерти. Втім, переписати Конституцію за поточну сесію парламент уже не встигне. Це має робитися без спішки, без будь-яких криків «давайте це приймати, а то завтра Путін нападе». Путін вже напав. І з розумінням, що Конституція – це є найвищим законом, який має бути фінальною крапкою великої суспільної дискусії серед багатьох українців, як нам облаштувати державу. Останні опитування доводять – українці не хочуть голосувати за особливий статус Донбасу. Проте експерти впевнені – в цілому громадяни бажають вирішувати долю країни самостійно. І референдум – найкращий для цього спосіб. Референдум – тільки інструмент, сам по собі непоганий і недобрий. Він при такій недовірі до парламенту у нас просто не залишається іншого інструменту. Тобто, якщо основний закон ухвалить той, кому не довіряють, ця недовіра автоматично перемкнеться. Віддзеркалиться на цей основний закон. Наразі ж політики пропонують винести на референдум не тільки питання автономії Донецької та Луганської областей. Планується також розгляд змін у частині правосуддя. Нагадаємо, зміни до головного документа України – одна з так званих мінських домовленостей.